Це не було рішення адміністрації, а виключно ініціативи колективу навчального закладу. Хоча зібралися протестувальники біля міської ради, акція була спрямована не проти міської влади, а проводилася в рамках єдиного дня протестних дій. Сьогодні ми зібралися тут в підтримку єдиного дня протесту працівників профтехосвіти, які організовують Федерація профспілок України, на підтримку всеукраїнської акції. Одне було у протестувальників і звернення до міської влади. Бурштинському міському голові Роксолані Олександрівні Джурі, депутатам Бурштинської міської ради, звернення. Трудовий колектив Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету вимагає вас не вносити зміни до міського бюджету в частині фінансування підготовки робітничих кадрів навчального закладу. Питання внесення чергових змін до бюджету, як було згодом домовлено, розглядатиметься на найближчій сесії міської ради. А от щодо підтримки навчального закладу, то позиції міського голови від початку року залишилися незмінною. На великій нараді обласній адміністрації в присутності всіх заступників ОДА, губернатора, був присутній ваш директор, де обласна державна адміністрація дякувала єдиному місту Бурштину і міському голові і депутатському корпусі за єдине місто, яке профінансувало за цілий квартал профтехосвіту. Я думаю, і я гарантую, завжди і казала позицію свою, якщо завтра державний бюджет скаже, що він не дає вашому навчальному закладу ні копійки, міська рада ці копійки віднайде. Підтримати протестувальників приїхав Бурштин і очільник обласної галузевої профспілки. Сьогодні ми маємо недофінансування професійної освіти. Сьогодні ви тут стоїте, завтра ваші сусіди будуть стояти теж тут. Але знову ж таки, не проти міської влади, а проти тієї системи, яка створена в Україні. По завершенні акції протестувальники передали свої звернення керівництву міської ради та галузевої профспілки.